Дніпропетровське місто контрастів, але цьому сприяють не лише архітектори, а й самі мешканці. Зазвичай ті, хто хоче мати охайну прибудинкову територію, чекають милості від комунальних служб і тихо обурюються, коли не отримують бажаного. Інші займають активну позицію та намагаються упорядкувати обійстя власноруч. Перших у нашому місті більше, тому і приємних дворів не так багато. Контрасти міських багатоповерхівок і прилеглих до них двориків вивчала наша кореспондент Даша Коляда. Розбиті лавки та старенькі дитячі гойдалки. Так виглядає навіть не найгірше середньостатистичне подвір'я у Дніпропетровську. Усі намагання, якимсь чином влаштувати вуличний побут у дворах міста, зазвичай натикаються на нехлюйство тих, для кого це роблять. Лавки рідко переживають першу ніч, а сміття до урн люди так і не доносять. Городяни визнають, їхні подвір'я вбогі через неохайність самих людей та неготовність змінювати щось на краще. Ніхто не хоче збиратися там. Колективно что-то делать, там даже элементарно там убрать эти палисадники, там не сорить даже в них. Разговоры разговорами, а по факту, когда проходишь собирать деньги, никто на это деньги не дает. Цей двір на вулиці імені дитячої поетеси Агнії Барто. І певно, тут мала гратися дітлашня, а батьки чекати своїх чад на ослоні. Але тутешні гойдалки і пісочниця, мабуть, уже давно не бачили гостей. Споруди у плачевному стані. Місцеві мешканці кажуть, такий вигляд не просто неестетичний, небезпечний. Гуляємо так, от на поломаних лавочках, ламаємо руки на от цих всіх качелях. Очень не нравится, потому что здесь в основном п'ють, розпивають пиво. Вечером дітворі взагалі нігде гуляти. Тож лишається місцевим чекати на допомогу когось згори та краще пильнувати власних дітей. Інша ситуація – на сусідній вулиці. Тут чекати втомилися та зробили естетику власноруч. Більш того, бджіл, лелек і фламінго місцева мешканка Ганна Касьянівна вже 2 роки виробляє із підручних матеріалів. Пластикові бутилки, зубочистки, раствор, камешки – все, що попаде під руку. Всякі палички, скалочки, то все ну, складається, ділається, і все виходить. Цьогоріч починання жінки підтримали небайдужі сусіди. Тож у звичайному дворику на радість усім запрацював фонтан. Ми кожен вечір тут гуляємо, сидимо, розмовляємо в цій красоті. Як можна до цього відноситися? Чим можемо, тим допомагаємо. Але в основному ми любуємося цією красотою, отримуємо огромне удовольствие. Сижу от в цьому саду благородному, красивому. Вы знаете, столько и цветов, и вода, особенно вот этот фонтан, это такое произведение фантазии. Минулого року дворові зробили приємний подарунок. Спасибо большое, конечно, я не знаю, кто это все сделал. Прислали нам качели и установили. Конечно, мы благодарны. Не добродіями єдиними трапляються і вандали. Чаще всего хорошие люди попадают. Ну, бывает, приходят специально, все ломают, топчут, вырывают. Звісно, ругаємося. Та майстриня не впадає у розпач. Творить і на досягнутому зупинятися не збирається. В першу чергу, це у мене бесідка. Хочу бесідку зробити, щоб була красива бесідка, щоб було де віддохнути всім, не тільки для наших жильців, щоб всі люди віддихали. Вона була накрита. Можна вивезти просто від столика 4 труби небольших і зробити, накрити його чим-небудь. От і все. Стол є у нас. Від комунальників допомоги не чекає. В ЖЕКу відмовили. Але в успіх пані Ганна вірить все одно. Та ділиться секретом охайного двору. Для того, щоб красиво було, в першу чергу, треба, щоб всі жильці були заінтересовані в тому, щоб було красиво. І якщо ми всі вместе візьмемося, то зробимо все, але для цього має бути ініціатор. Якщо буде такий чоловік, всі двори будуть такі. Дар'я Коляда, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.